Буковина у жалобі в Чернівецькій області сьогодні проводять в останній шлях своїх вірних синів, які захищали свободу і незалежність України. Майстру сержанту Віталію Бойчуку, останню шану віддали в селі Селятин. Із молодшим сержантом Миколою Попеску та солдатом Андрієм Березовським прощання відбулось на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Громада села Грушівці нині теж горює за солдатом Віктором Мандюком. Солдата Дмитра Чернея в останню дорогу провели в селі Магала. Солдату Сергію Войні шану віддали в селі Сербечани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.